Зухвалий напад стався на шкільному стадіоні. Двоє хлопців та двоє дівчат із анархістської організації грали у футбол. Аж раптом їх атакували два десятки озброєних молодиків. Бо ми спочатку подумали, що це може просто якісь там спортсмени. От, але коли вони зайшли типу до нас в сам майданчик і стали обличчям до нас, ми вже поняли, що це по нас. Тікати було нікуди. З усіх боків стадіон огороджений сіткою. Про побоїще, яке сталося просто на території школи, й досі нагадують червоні плями крові. Постраждалі переконують, бійка почалася тут, на шкільному стадіоні. Нападники загнали їх у глухий кут і почали бити, куди очі бачать. Дирекція учбового закладу дивується, як сторонні особи могли потрапити на територію у вечірній час. Напад тривав усього кілька хвилин. Постраждалі розповідають, що їх повалили на землю, а потім добивали ножами та палицями. Спочатку це, потім вони повалили такі на землю, на землі вже почали добивати там молотками, арматурами, ланцюгами, ножами. Там різали всіх, там вони без розбору. В мене є ножове поранення тут в ногу і в забій руки. В принципі, походу крові втратила багато вчора, але зашили і нормально. Стікаючи кров'ю, жертви нападу змогли викликати собі швидку. Один із постраждалих отримав дуже важке поранення. Хлопець у реанімації. У всіх ножові поранення. Один пацієнт у вкрай важкому стані, шпиталізований в реанімаційне відділення. Йому проведена операція на органах грудної порожнини в зв'язку з проникаючим ножовим пораненням. У наступних трьох пацієнтів вони були не проникаючи в порожнини. В організації переконані, на їхніх активістів напали ультраправі. І це вже не вперше. Причина, мовляв, криється у різних поглядах. Вони нападають всіх, хто не такий, як вони. Причиною ці молоді хлопці, дівчата, які постраждали, критикують ультраправі, неонацистські, фашистські рухи. Тобто, я думаю, це головна причина. Але націоналісти переконують, вони до нападу не причетні. Ця інформація є фейком. Національний корпус не має абсолютно до цього відношення. Ми про це дізналися виключно тільки засобів масової інформації про ці звинувачення. Ну, як варіант, можливо, вони між собою щось там не поділили, так, навіть не на ідейній основі, а на основі там якихось грошових винагород. Незважаючи на те, що постраждалі отримали важкі травми, до поліції із заявами ніхто з них не звертався. Але попри мовчанку, правоохоронці обіцяють з'ясувати причини та всіх учасників нападу.